Пошуковиця номер один. Так говорять нацгвардійці про вівчарку Уну. Служить вона у Дніпровській бригаді Нацгвардії України імені генерал-майора Олександра Радієвського. Собака допомагає бійцям шукати вибухівку та наркотичні засоби. А ще Уна бере слід людей. Собака розшукував тіла загиблих після російського удару по Дніпру 29 вересня. Тоді рашисти поцілили по приватному сектору і вбили четверо людей. Про тренування і роботу чотирилапої рятувальниці розкаже Ольга Величко. Пішли, дядь. Ай, браво. Її день розпочинається із тренувань. На спеціальному майданчику бельгійська вівчарка Малінуа Уна із легкістю долає перешкоди, які зазвичай собаки не перестрибують. Залазить у вузьку трубу. Уночка, до мене. Уночка, ай, браво. Долає висоту. Вперед. Ай, добре. Ай, ти моя маленька, ай, ти моя, ай, бозі. Здається, що для Уни немає нічого непосильного. Слухняна та дисциплінована. Свого напарника собака розуміє з півслова. Рядом, хорошо. У мене до неї нема ніяких нарікань. Це моя і є найкраща учениця. Окрім того, ще швидка та розумна. Уна має феноменальний нюх. Вона служить у кінологічному відділі Дніпровської бригади Нацгвардії. Допомагає діставати людей з-під завалів. Вересень, 29 число, один з житлових кварталів Дніпра. Сюди, в один з будинків, влучила російська ракета. Тоді окупанти вбили цілу сім'ю – бабусю, матір та двох дітей. Пошуки тривали більше 2,5 годин. І в один момент Уна дала сигнал. Під руїнами знайшли рештки тіл. Мені було потрібно чобіточок хлопчика. І від цього вона почала пошук. Почали ми з центра, там де попала ракета, і по спіралі почали пошук. Ну і якраз почти там, де сидів цей Крим, вона знайшла, як з'ясувалося, що там знаходяться загиблі. Це її був перший виїзд, і дай Боже, щоб він був і останній. Щоб наші люди не гинули. За допомогою у пошуковій операції Уну нагородили медаллю за віддану службу. Да, Уночка, твоя нагорода. Да, моя доча. Да, моя тітя. Має Уна на своєму рахунку і боєприпаси. На одному з блокпостів чотирилапа пошуковиця винюхала 120 набоїв. Але феноменальний нюх, каже кінолог, це щоденна робота. А до роботи Уна – палка. Іщи, хорошо, хорошо іщи, хорошо. Молодець. Да, нашла? Так. Да. Вот оно заложено, вот. От вона обозначила. Я працюю з собаками вже 40 років. Це третя собака, з якою мені дуже подобається працювати. Її зацікавленість в праці. То, що вона бажає працювати. Нам хліба не треба, а працю давай. Уна від свого напарника не відходить ні на крок. Рядом. Сидіть. Рядом. Рядом. Уні не повні 3 роки. У лавах Нацгвардії Дніпровської бригади є також ротвейлери, добермани та інші вівчарки. Бійці кажуть, там, де людина безсильна, пес, як ніхто інший, виконає поставлену задачу. Диверсанти, скажімо так, або порушники йдуть на різноманітні хитрощі, на які, на жаль, зараз людина не може виявити. Собаки, відповідно, вже більш краще можуть виявити ті сховані речі чи предмети, які знаходяться у важкодоступних місцях. А якщо брати безпосередньо якісь ще заборонені предмети, зараз вони йдуть якби з мінімальною кількістю метала, більше пластмаси, і відповідно там металодетектори це не можуть виявити та побачити. А собака завдяки своїм властивостям, нюху, вона це безперешкодно виявляє. А у вільний від служби час Уна любить просто поганяти м'яча. Моя маленька, моя тітя. Доня. Зараз кінолог з Уною найбільше бажають перемоги, бо після свою бельгійську вівчарку Олексій хоче показувати на виставках. І тренувати її вже не для пошуку загиблих, а задля підкорення собачих п'єдесталів. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».